500 донорів прийшли до Дніпровської лікарні Мечникова, аби здати кров для бійців. Люди відгукнулися на прохання медиків, адже реанімація від учора вщерть заповнена військовиками, пораненими в Широкиному. Привлечение донорской крови особо актуально, потому что мы вновь получаем раненых бойцов из зоны проведения АТО. Наши защитники, наши герои нуждаются в нашей помощи. И мы, жители Дніпра, жители Дніпропетровской области, делаем все возможное для спасения их жизни. Серед звичайних дніпровців своєї черги чекає старша медсестра лікарні Мечникова Світлана Гладка. Старша – більше, ніж просто медична сестра. У військових термінах це свого роду старшина лікарні. Жінка щодня рятує десятки життів і кров для військових здає вже не вперше. Життя – це найдорожче, те, що є у людини. И сдавая кровь, мы помогаем нашим героям, хотя бы самой этой маленькой частью, тем, что можно помочь. Люди видят, что ну, это нужно нам, бойцам, которые привозят сюда. Если бы не они, мы бы не жили. У реанімації донорську кров одразу переливають бійцям, яких напередодні доправили з Маріупольського шпиталю. Одному з них вночі провели тяжку операцію на мозку.